плюс, не плюс, что за тишина? Игорь приехал сейчас ко мне и говорит, нас 11. 11 чоловік. Хороших людей багато не буває. Говорит, добро пожаловать в мой штаб незламності. Антон, не їдь сюди, вони вже близько. Розвертайтесь, розвертайтесь. Давай! Давай! Згадай перший день, коли ти потрапив в Бахмут. Як це було? Я був там на одному напрямку фронту. Там було тяжко. І ми постійно всі говорили, як Бахмут. І я думав, як мені повезло, що я тут, а не там. Потім завтра їдемо на Бахмут. Я такий, ладно, поїхали. Ну, нас не так завели, що просто ви тут сидите і все. Нам дали час вивчити місто, що де знаходиться ворог, трішки прийти в себе. Ми походили по позиціям, поспілкувалися з бійцями, які там вже давно. Відчули цю атмосферу. І потім вже була чітка задача взяти на позиції, тримати оборону. Ну, зараз вже можна казати, це в нас тут був штаб. У будинку було там 2 С-300 влупило, але Бахмут там, в принципі, весь так виглядає. То вивчали, хто де, знайомились. Постріл пішов 26 секунд. Перше, так сказати, півроку війни потрібно було постійно ховатися від артилерії. В Бахмуті це вже чуть, навіть не чуть, а інша вже війна. Окрім того, що тебе хочуть знищити із авіації, артилерії, танків і всього, тут ще піхота. Тому там всі посадки вони вже просто викошені. І тому там всіяні трупами. Це реальність, так? Бо тільки меч, а не слово, здобуде нація права. Добро пожаловать в мой штаб незламності. Штаб вообще шикарний. Все, короче, як п'ятизв'язочному мотелі. Так що І саме головне, можна поїхати в Бахмут или якомусь сюди. 100% набагато ближче. В Бахмуті нас чекає коуч та люди. Парні, таке питання. Всі, друзі, Марк, всі рішаємо їхати туди. Кожна наша поїздка на передову – це ризик. Бо будь-який момент може прилетіти, будь-який момент ти можеш загинути. Зважуємо ризики, їдемо чи ні, радимося всі командою і приймаємо рішення одноголосно. Во скільки ми встаємо? 4 ранку. Щоб 5 виїхати. По 50 минут і дивляться таке? Да, у нас предыдущий полмільйона. Ну, інтересно, бачите, ставочки, такі всякі штучки. Сейчас вам покажу отряд, который выдвигается волонтерить, помогать спасать людей. Так, і такий у нас конвой, ми їдемо сьогодні першими. Проводимо маленький інструктаж, щоб був порядок, ми їдемо командою. Давайте будемо всі уважні. Мы сейчас едем. Куда, Игорь, мы едем вообще, получается? Їдемо допомагати людям. Все. Стине, кава, маємо їхати. Женя, как всегда, присутствует на всех наших опасных выездах. Как ты вообще, Женя, как ты настрой? Настрой боевой. Понимаешь, когда мы едем? Готов? І будеш знати, що ти гарно екіпіровався. Ми, як українці, зараз будуємося як потужна нація. Ця поїздка на Бахмут
ми допомагаємо хлопцям. І чому я волонтер, чому я допомагаю? Я остаточно знаю, що ми переможемо в цій війні. Або ми будемо зупиняти їх, або вони просто знищать нашу країну. Всіх каски є? Самый главный морской котик прямиком приехал к нам сюда на спецзадание. Как ты с перелетом справился? З паства перельотом до лікарічка не приїхав собі. Каже, що я перельотом. Ми в хорошому настрої їхати далі, як до цього часу, робити добрі справи. І класно їхати туди саме, там, де тебе чекають і там, де дійсно потрібна допомога. Коли почалась війна, і я тоді вивозив людей з Бучі, з Ірпеня, мене кожного дня мучила одна думка внутрі: я маю десь померти. Я завжди молюся, я їду в машині, кажу: Господи, будь ласка, поможи, зберіг до цього часу, бережи далі, щоб можна було щось робити. Кожен пише свою історію, свою особисту історію, за яку не буде потім соромно. Ого, мостик такой интересный. Чем ближе туда, к Донецку, чем ближе туда, к востоку, тем как бы и разрушений больше, и атмосфера по напряженней. Это печаль. Города серые, пустые, и это такие, знаете, как это, военные городки. Этому дому вообще хана. Здесь разбиться стекла, елки-палки. Да, и вот это тоже авиабомба. А почему не, что как сюда, почему? По мирным. Да хрен его, что там у орка в голове было, почему сюда именно? Зараз покажу, що таке російська агресія. Дивіться, просто дивіться. Раз, два, три. Это был целый дом, вот, просто пополам разрезала авиабомба. Были самые жесткие бои здесь рядом с Изюмом, и вражеская армия использовала активную авиацию. Блин, посмотри же, детские вещи. Здесь был обычный жилой массив, обычный жилой дом, детская площадка. Дом, который сейчас, ну, просто без привлечения разрезан пополам. Просто вещи до сих пор в шкафу. Вот эта картина, это просто жесть. Какие-то вещи до сих пор, книжки. Какая картина может быть более ужасной? Я даже не знаю, чем когда ты смотришь на разрушенную жизнь вот так вот. Тут жодного будинку нема цілого, якщо не помиляюсь. Що тебе більше всього зацепило? Те, що кожного разу, коли трошечки ти бачиш якісь пошкодження в місті, і в тебе є надії, що все пройде, це ми відремонтуємо, це відбудуємо, все буде супер. Але кожного разу більше і більше прильотів, більше розрухи. Це тяжко, це болить. Тому що для нас це місцевість, певна, це наша країна, але, друже, якщо так вникнути більш глибоко, це чийсь дім. Це маса роботи, це чийсь затишок. Це родини, там дітки гуляли, тут все руйнується більше і більше. Для когось це біль, яку я ніколи не передам. Ти ніколи її не зрозумієш, можливо. І ці поїздки вони будуть до того часу, поки ми не переможемо. І після буде багато роботи. Але я боюся, щоб у багатьох не опустилися руки. Бо час, він коли затягується, дуже така штука є дуже небезпечна. Коли люди звикають до війни, звикають до горя, звикають, що десь там уже робиться, аби в мене було. Звикає не тільки Україна, звикає все суспільство. А в Україні не просто якась економічна криза і нам не вистачає тут якогось там багатства. В Україні люди гинуть. В Україні вмирають діти, в Україну прилітають ракети. І я боюся дуже сильно, щоб ви до цього не звикли. Я думаю, це буде другий Азовсталь.
Останні місяці ти у Бахмуті. Чому він так важливий стратегічно? Їм потрібна якась гучна перемога. Але захватити якийсь районний центр, я не вважаю, що це гучна перемога. Щось мені тут не подобається. Десь кулеметик працює. Це ми приїхали вже ближче до переднього краю, заховали машину і чекали хлопців, які прийдуть нас заберуть. Це якраз перед тим, як вийти на ноль. Ви дуже близько з ворогом? Вуличні бої – це, напевно, найтяжчіше. У тебе ворог знаходиться на відстані 20 метрів, 50, 200 метрів. Ти можеш дивитися такий, так, тепловізор, це тихо, спокійно, потім гоп. І вже 10 чоловік переходять дорогу. І це просто якось трапо. Ось тобі дистанція з 500 метрів скоротилася до 100. І ви вже майже в лоб з ними б'єтесь. Якщо ефективно почали, вони відходять. Якщо ні, вони закріпляться на цій позиції і завтра підуть далі. Постріл! РПГ! Блядь. Сука! Блядська. Сука. Ситуація дуже тяжка, але хлопці від цієї дачі. Охороняють нас. Ти що, друже? Ти що? Війна, всюди війна. Що хочу сказати. Дуже тяжко нашим хлопцям, просто дуже важко. Дивлюся на хлопців просто, що тут дуже тяжко. Пішли завтра. Друзі, коли на відстані, якось стає спокійніше тобі, і ти думаєш, що і на локаціях, на передовій не все так погано. Але коли приїжджаєш на локації, це дуже страшно, і війна – це велика біда, великі втрати. Тому будемо далі молитися і допомагати нашим воїнам. Вони реально дійсно прекрасні і сильні. Мы едем, все, приехали. Мы едем колонной, 5 машин. И это сейчас сложная задача, если мы не пристреленные, потому что кто-то поехал быстрее, кто-то позже, связи нету, только рации, которые имеют ограниченный радиус на пункт действия. Пошел, Саня, пошел! Все окей, прием. Когда я говорю, понял, Женя, прием как-то не очень. Давай как знаешь, как в фильмах, какая-то кличка там или там ястреб. Не знаю, придумай что-то крутое. Давай придумаем позывной Хаус от твоей фамилии. Годится. Хаус, прием. Обрати внимание, на 3 часа какая-то подозрительная активность. Принял, да. Запахло порохом. С одной стороны, когда ты едешь в конвое, нас ты ж не один, приятнее. С другой стороны, как бы конвое, в принципе, звучит, да, это уже какая-то цель. Так, якщо не дай Бог, ти буде тут прочитати, газ, повну, ніяких там свіжей, виходить з машини, падає, газ, полі, топає. Наша задача туда добраться целыми и невредимыми, оставить там много гуманитарного груза. Это и теплая одежда, и еда, и вода, и медикаменты. Кстати, там уже какой-то вроде дым вдалеке. Едет 5 машин, вот. Тут рядом, слышите звуки, это вылеты, надеюсь. Вот. Когда есть вылеты, есть и прилеты, к сожалению. Может, я нагнетаю, да, Влад? Ты уже сам уже такой думаешь, и может пока еще не поздно нас сойти назад куда-то на попуточке. Ух, елки, что это было? Повтори. Ты слышал какой-то залп только что, да? Да, это был выход. Надо валить, только что-то стрельнуло. Только что, короче, он стрельнул, какая-то ракета стрельнула. Химарс? Ёлки-палки. Фух.
Як розповідав мені коуч, Хімарс – це високоточна зброя, яка може наносити удари по ворожих об'єктах глибоко за лінією фронту. За допомогою Хімарсу ЗСУ знищують ворожі склади боєприпасів та ППО. Ця зброя – пекельний жах для ворога. Офигеть. В общем, переражается дорога, думаю, что может быть? Ну не знаю, какой-то конвой. Бам! Пфф, ракета, взрыв. Ты охеревший, ничего не понимаешь, что делать. Теперь, Влад, ты как? Не успел понять, что произошло, вижу только дым. Да, не вижу только дым. Не, Влад всегда спокойный, у нас взрыв, я говорю, Влад, ты хоть бы закричал, потому что я реально перепугался, а он сидит, знаешь, люди подумают, да, Антон, наверное, переигрывает специально, для видео нагнетает там атмосферы, чтобы оно интересное хоть что-то было. А то, если честно, я так всегда и думала, когда смотрела твои видеодневники. Вдруг реально будет ответка сейчас, потому что они могут понять. Да, вторая мысль, что надо валить, она может быть, да. Надо быстрее как-то, лишь они запустят в ответ. Капец. Мы каждый день что-то снимаем, потому что это важно. Нужно показывать всему миру то, что сейчас происходит. Если мы будем молчать, на нас бы не обращало бы мировое сообщество какое-то внимание. Нам нужен ленд-лиз, нам нужна какая-то помощь. И благодаря информации, благодаря средствам массовой информации, мы не молчим, мы распространяем эту проблему. У нас первая точка, вот люди, которые нас ждут, это вот уже бабушка машет уже, давайте сюда. Это классно видеть людей, которым нужна дійсна допомога. Ми зараз з хлопцями буквально 5 хвилин виставимо ящики, підготуємось добренько. І ви, всі, хто є, всім вистачить, не переживайте. Ми зараз знаходимося, це лінія фронту майже. Дуже багато людей. Люди продовжують жити, продовжують щось робити. Дуже важко, прям дуже важко. І коли ти там допомагаєш людям, це надихає тебе щось робити, тому що хочу продовжувати будувати свою країну, допомагати молоді. Ми можемо збудувати дуже потужну державу, але треба перемогти цього сусіда. Даже собаки перепуганы в этих местах, и все, потому что мы в 2 километрах от линии фронта. Тут вам не шутки. Сначала молчим. Привет, студия, да, мы можем сказать... Нет, не надо. Сначала, да, витаю, коллеги. Витаю, коллеги, добрый день, студия. Мы сейчас уже наконец-то находимся на точке дислокации и непосредственно занимаемся тем, что снимаем наш репортаж. І, звісно, саме головне, це даємо гуманітарну допомогу. Люди, на жаль, дуже голодні, кругом це розруха, це війна, і нічого гарного тут абсолютно нема. Тому ми здесь, тому ми тут, щоб допомогти, щоб підняти настрой. Это Катя, и тебя многие помнят по первому выпуску, когда я спустился в метро в самый лютый ад в Харькове, без привлечения. Ты там находилась, и офигеть, ты очень сильно бреднулась, ты уже пресса. Расскажи, как это о своей эволюции. Да, изначально я жила в метро, но жила в метро не просто потому, что мне было страшно, да, это тоже, а еще потому, что там у меня была волонтерская деятельность, я старалась помогать людям, то есть я сидела с детьми, я с ними занималась, со всеми детьми с метрополитена. Я старалась находить какие-то связи с общественностью, чтобы проводить какие-то мероприятия для детей, в принципе, для людей в метро. Потом я начала связываться с режиссерами, с американским режиссером Кэрри Фукунага. Он меня вдохновил, сказал, что Катя, делай видеодневник. Но не тот, который у тебя видеодневник, а свой, попроще, да. Свой, наш. Я думаю, начну. Распространились эти видео, меня заметили другие иностранцы. Из-за того, что я знаю языки, я уже начала работать как фиксер. Фиксер – это человек, который сопровождает иностранных журналистов, режиссеров, других известных людей в горячие точки. Как ты себя охарактеризовываешь? С негативной стороны. Я участвовала в допросе русского военнопленного. Это человек, который в Изюме, он насиловал женщин и детей. Он был как охранником в тюрьме. И когда ты сидишь, слушаешь это, ты еще переводишь иностранцам то, что ты слышишь. Это несравнимые эмоции, потому что перед тобой сидит убийца. И как-то так все закрутилось, что я уже начала работать и с военными, то есть с батальоном 226, 127-я бригада сил ТРО ЗСУ. Там мы тоже уже начали развивать пресс-офис этого батальона. И потом меня заметили после этого, после волонтерской деятельности на телеканале «Рада» и предложили быть корреспондентом. Но я согласилась, и вот я работаю в военном. У тебя чувствуется, знаешь,
телевизионный. YouTube и телевизор, он все-таки отличается. Сейчас ты не то, что приспособилась. Я вспомнил. Вот даже тебя узнали. А я думаю, знакомое лицо. Сейчас ты не то, что приспособилась, ты уже... Подписана на тебя в Инстаграме? Фанат, ребят, тут фанат. Фанат, короче. Да. Фиксируем эволюцию людей в реальном времени. Так оно і працює. Як ти мотивуєш людей? Що ти їм говориш, що вони такі щасливі після тебе? Кажемо, що ми любимо, бо це дійсно, що ми любимо їх. Беремо гостинчики, збираємо, але це не ми тільки робимо, це робить маса людей. А ми взяли, привезли і віддали. Все, це супер, всі в єдності разом. В основном люди приезжают, просто что-то раздали. Игорь всегда выслушивает человека. Я помню, как ты кому-то что-то... Вот тебе человек что-то говорит, знаешь, обычно все такие на-на-на, и это... А ты его выслушаешь, ты ему что-то сказал, я смотрю, человек там поменялся. Он... Це важливо. Знаєш чому? Бо сам проходив такі моменти, і коли тебе хтось підбадьорить, кажеш, все, дякую і вперед. Це дуже важливо. Вот обычно, знаешь, люди, когда сами это не испытывают, они не могут понять. Ну, в твоем случае, это у тебя и был такой персональный опыт. Ну, якщо з мого персонального, там хтось мене знає ближче, знає мою історію життя. Я з дитинства сирота, жив майже на вулиці, в мене будинка не було, там розвалений. І я знаю, що таке жити, коли ти 3 дні без їжі. Я це знаю. Я знаю, що таке бути голодним. Я знаю таке, що як ходити по мусоркам, шукати їжу. Я це все пройшов. І ти нікому не потрібен. Навкруги тебе мільйони людей, і ти просто йдеш, як будто вони тебе не бачать. І тому я розумію, що підтримка, вона дуже важлива. Слушай, я вроде никогда не знал, ну, так, знаешь, никогда так прямо по душам не говорили, когда много чего обсуждали. Ну вот сейчас прошло столько времени. Ну ты по сути взял как self-made, ты сформировался, ты изменил кардинально свою жизнь. Как ты прошел на вообще путь? Це певна увага людей. Хтось не пройшов мимо. Знаєш, є люди проходять мимо, а хтось зупиняється і внік в твоє життя. Те, що особисто моє життя змінило. Я коли був малим, в мене була ситуація, вона дуже-дуже така критична. І я сказав собі, Боже, якщо ти є там, бо я не вірю, є він там, немає, мені було все одно. Якщо ти є там на небі, мені 7 років, я це пам'ятаю як зараз, то допоможи мені, щоб вирішилась моя проблема, бо мені там було страшно. І я повірю в тебе, Ісус. Теж, то так. І моє питання вирішиться, і на дитячій основі, на дитячій вірі, я розумію, що я сирота, у мене нема що їсти, я виробний, блесing. Але там вони втащують. Я почав з цих днів просто молитися вірою. Боже, хочу велосипеда, хочу їсти, хочу те. І писає мені людей. І отак рік зарепень, певні люди в моєму житті формували мене. Це Он посылал тебе людей, так, но ты сам использовал, то есть он дал тебе возможность. Хапатися треба було за життя. Да, хватка, да, це є, слава Богу. Але основа це те, що комусь не все одно на твоє життя. Що ти колись хотів? Воно давно. На день рождения, щоб дядя Вова. Велосипед. Ой, А дядя пам'ятаєш, я Ігор. тобі казав, молися і що? І буде. Тепер дивись, іди сюди. Що це? Велосипед? Любиме? Доставай. Доставай, друже. Для людей може бути все одне там. Дитинка отримала подарунок. Але коли я вспоминаю, коли я радів і розумію, що це щось велике, це дуже потужно. Це дуже. Остання моя поїздка. Я коли там привіз до однородинного подаруночки, я пам'ятаю, як ця малесенька взяла цей подарок, стояла, і мене так заболіло, і я так дивлюсь на це все. А вона каже, це що? Я говорю, це хлопець чи якась кашка, не пам'ятаю. А вона каже, а з чим їй треба їсти? Я говорю, з молоком і медом, говорю, можна. Вона каже, а в мене нема меду. А я говорю, я привезу тобі, чесно. Ох, мої короночі. Так, дивися. Я тобі обіцяв мед. І що ти думаєш, є мед? Ні. Я їхав дороги, я просто так плакав і кажу, Боже, просто поїздка. І це мене формує. Мене формує як особистість бути співчутливим. Бо мені коли думав, треба спасти весь світ. Це хорошо. Начни з маленького. Піди накорми когось. Та бомжі, вони там, коротше, свою життя спортили. Ну, окей. Ну в нього нема що їсти. І як би там не звучало це, може там трошки смішно, вони наші бомжі. Є можливість, накорми, не спіши судити. Війна показує, що ти сьогодні можеш мати все, потім клац і нічого. Раді навіть одної людини, мене запам'ятай, яку ти спасеш, життя вже варте там. Хей. А ты что тут? Держи тебя, Сникерс. И еще один, сейчас, подожди. И второй.
Спасибо. Нема за що. Не громко? Бывает и тихо, бывает и громко. Бывает тихо, ну уже привык, да? Ну да. Ты в школу ходишь? Онлайн. Онлайн? А, онлайн. Вон моя школа. Она уже разбомблена. Дом целый, все в порядке, слава богу. И должен быть дальше целый. Так а как ты свободное время проводишь? Играешь во что в игры какие-то? Майнкрафт. Майнкрафт. О, это я знаю. Это была Майнкрафт Альфа и Майнкрафт Бета. Еще есть Бедро. Как ты подписан? Я? Да. Кирик. Кирик. То есть, если вы встретите Кирика, то это этот парень. Если он вам надрал задницу, вы понимаете, кто это. И не обижайте. Ми катаємося в такі міста, де горе, де зло, і, коротше, там діти. Дуже багато дітей. Я не знаю. От для мене це якийсь, такий, як це? Я сам, мені дуже важко було виїжджати з мого Мелітополя, але я розумію, що є такі моменти, життя набагато дорожче, реально. І це ж не те, що немає можливості в них. Є люди навіть, які повезуть, і люди залишаються. Але діти, наші діти не повинні бачити це. Саме із-за цього хлопці воюють. Перельот, по-моему. Давайте. Як проходить, якщо можна так сказати, звичайний день у Бахмуті? Якщо ти піхотинець, то ти сидиш на позиції і 24/7 ти повинен пильнувати, ти повинен відбиватися від атак, ховатися від артилерії, і тому кожен день він там незабуваємий. Ти не роззуваєшся, ти не роздягаєшся, ти спиш з автоматом десь на якомусь розбитому дивані в підвалі, а ще гірше на якомусь стільці, і якусь окопну свічку ти запалюєш, держиш автомат і намагаєшся хоч якось відпочити. І коли ти спиш, ти стараєшся все слухати. Ебаш! Ебаш! Давай, блядь! Пошел! Мирне населення є там? Мирне населення є, на превеликий жаль. Ми їм допомагаємо, але у нас, таки навіть ми їх побоїмося. Найнебезпечніша каста людей на війні – це алкоголик, які місцеві. Його легко купити, йому багато не потрібно. І він буде ходити між українськими солдатами, видивлятися і потім це передавати. Тому до них потрібно дуже обережно ставитися. Прием, как слышно? Что-то не то нас сбилось. Ребята, меня слышно? У нас моя рация сбилась. Так, слышу. Пацаны сказали очень жестко, никакими рациями не пользоваться, понятно? Как их выключить или просто в них не говорить? Да. Что, да, выключить или не говорить? Слушайте рации, чтоб не накрыли. Здесь очень жестко все. Парни сказали на блокпосту выключить все рации. Как их нахер выключить? Кто-то знает? Ты знаешь, как выключить? До конца. Достанете вообще лучше батареи, понял, чтобы наверняка. Давай, газу.
Welcome to New York, дамы и господа, и мы заехали в один из самых известных городов всей Америки, который находится в Донецкой области Украины, Нью-Йорк. Пристегните ремни посильнее, потому что здесь штормит и здесь идет война идет. Здесь просто город-призрак. Вот проехали, непонятно что, где, кто, нет. Вообще никого нет, да? Вообще никого нету. Это тоже так стрёмно. Вот так вот тут происходит життя. Куда прилетело? 1 кілометр до лінії фронту – це населений пункт Нью-Йорк. І ні, це не Сполучені Штати Америки, а Донецька область. І навіть зараз ми чуємо вибухи ворожих обстрілів. Поки ми зараз стоїмо, роздаємо гуманітарну допомогу. От саме там, от ті терикони, які стоять, от там, де моя рука, от там вже прям тупо їх позиції. Да, там їх позиції. Вот это вот, видишь, вон солевые шахты, это все русские. Это все уже русские. Вот эта вот горочка, там уже вражеская армия. Теоретически даже меня видно в какой-то из биноклей. Відійдіть назад, будь ласка. Розійдіться. Честно, люди здесь голодные. Честно, просто понимаете вообще? Мы еды привезли. А? И мы еще привезли еды. Ну, что смысл от этого, блин? А что нужно? Они сейчас будут взрывать друг друга на запчасти, поверь мне, как собаки. Тобой такое, мама дорогая, потому что люди голодные, здесь живут, что понимаешь, как бы вот здесь, вот здесь живут. Ну это хана, просто хана. Какая у вас тут ситуация по коммуникации? Ситуация. Свет есть? Он, вода, газ. Какой газ, братан? А какой газ? Воды у нас нема уже почти год. А слава богу, хоть свет дали. Тебе сколько лет? 20. Ёлки-палки, блядь. И ты погнал в эту фигню. Помочь людям. Это не фигня. Зачем ты это делаешь? Ну, я с Донецка. Ну, и это, типа, мои родные края. Ты вырос в Донецке? Да. Мы в 2014 году уехали, когда война И началась. каково это, когда ты вырос в Донецке, который был Украиной мирным городе, и вся область не то что разрушена, она уже другая, это другая реальность. Каково эти, что ты чувствуешь? Ну, типа, сначала было дико, а потом же привык. Как ты попал в команду к Игорю? Да все просто, типа, я не успел эвакуировать людей с Бучи и с Ирпеня. Не успел? Да. Ты хотел? Меня родители не пустили. Вот. А сейчас я ему написал, типа, Игорь, ну, сконтачились в церкви, он взял меня, и все. А Игорь решает, да, кого брать? Да. Позывной Питер Паркер. Или тебя не такой позывной? То там... Какие-то по нему, каких-то. Да? Питер Паркер был? Кто такой, да. Стоять! Пожалуйста, 2 кроки назад! Ще 2! Шаг назад. Ви просто нас ігноруєте. Що є ще немножко, ну що ще є? Вставайте в рядочок. А що там робиться вже? Парні, а що там робиться? Що там робиться? Я говорю, прошу, а чого ви тут займаєтесь? Хто дозволив? А мне 2 надо. Где мой там пакет? Там? Отаке відношення обрізає все бажання потім їхати, проїжджати там тисячі кілометрів, коли ти приїжджаєш і по телефону хтось дзвонить, каже, ну тут такой хлам привезли, или там, Лідочка, не ходи сюди, тут такое себе не очень, то це не дуже приємно. І я не говорю за всіх, да, хто там проживає в місті Нью-Йорк, тому що є люди, які дякують, цінять те, що ми робимо. Але повторюсь, ті, хто так буде себе поводити, не чекайте, що до вас більше хтось приїде. Лидочка, не иди сюда. Не иди сюда, Лидочка, это хлам, каже. Это хлам, понимаешь, я там консерв привез на 40 тысяч. Лидочка, это хлам. Чара, иди на работу. Да ешь ты. Чуваки стартуют жестко. Где? Ну там уже кто с ножом кидает. Где что? Я не могу. Где ты это? А где ты говоришь, что кидается? Вот тут здесь там погнал, мы там наярили. А что там, ребята? То, может быть, он специально установку не такая. Разворачивайтесь, мы сейчас...
Хорош орать! Ну приехали, помогли людям, Вот привезли людям гуманитарку, на нас накинулись, и человек говорит, приехали сюда на Лексусе. То есть, если бы мы приехали сюда на Жигули, это было бы лучше. Какая вот здесь реальность. Режим выживания. Люди просто дерутся, чуть ли не убивают за еду. И кто-то только что вышел что-то с ножом. Ты так смотришь, с одной стороны, как бы, с одной стороны ты понимаешь, что тут война, а с другой стороны ты понимаешь, как быстро цивилизация, которая развивалась столетиями, может катиться на столетия назад. Здесь больше совет первобытные Брянского города. Будь ласочка, прошу вас, ви їхали дуже далеко, щоб всі вам допомогли. Ми хочемо ще допомогти, ще приїхати, добре? Тут просто якесь місиво, знаєш, просто за бутилку масла. І один там так кричав, чуть ли нафіга ви приїхали. Хотілося вдарити, я відповідаю. Ну, тобто ти проїжджаєш там 800 кілометрів, везеш, люди збирають, допомагають з якоїсь Польщі, знаєш, або Румунії. Складається все, віддають просто так, ніхто нам не винен нічого. І я розумію, нам, українцям, треба ще більше бути вдячними. Встречали разных людей, да, абсолютно разных. И в силу этого ты видишь, что есть люди, которым хоть помогай, хоть не помогай, а ты из эту поддержку ты ее активно принял, использовал, и трансформировал свою жизнь. Вот за счет чего все равно изначально же причина должна была в тебе, вот что тобой двигало. Ну, я думаю, те, що ти сказав, дійсно, багато кому допомагають. Хтось вже прям, вибачаюсь, вже майже топиться, ти йому кидаєш круг спасіння, а він за нього навіть не береться. Є люди, яким все одно, як жити, є в ній щось, немає. Це такий вже стиль життя. Потім ще всі винуваті в його житті. І ніхто не буде, знаєш, постійно, ну давай, ну попробуй. Не хоч, щастя, здоров'я на зв'язку. Війна, знаєш, вона показує такий момент, коли ти як якась зернинка, і тебе присипали землею під час війни, тебе придавила ця ситуація і починає з тебе проростати. І вирости їм на те, що є внутрі тобі. Зерно не поміняє свої суті, як кидаєш. Є люди, які проростають злі, клянуть владу, клянуть всіх, клянуть, що вони в тому Бахмуті народилися, щоб лучше вони жили в Нью-Йорку, в Лас-Вегасі і так далі. В кого було зло, хамство, гнилякася, все бидлоцтво. І я в нічого не виросло, мен. І я дякую Богу, що іменно він дав сили жити отак. І коли прийде закінчиться війна, а вона закінчиться, мені буде про що поговорити зі своїми дітьми. Мені не буде соромно, мен, скільки ми пройшли. Скільки роботи, скільки хлопці життів віддали. 1000, сотні життів. Я дякую всім, кому не все одно. Не все одно, що проходить наша країна, не все одно, що переживає наш народ, не все одно, кому комусь боляче, вони не сміються в цей час. І коли хтось впаде, то підійдуть і підіймуть. Я дякую дійсно всім, друже, дійсно, тобі, всім твоїм друзям, всім, хто займається допомогою, військовим, абсолютно всім, кому не все одно. Ребят, коуч только что вышел на связь, говорит, в Бахмуте полная жесть. Идут уличные бои, начался штурм. Какой план? В Бахмуте там в центре не очень сейчас, если честно. Они зашли на середину Бахмута, поэтому я не знаю. С одной стороны, да, с другой стороны, никто не знает, что будет на днях, и может им на запас. Ситуация завтра поменяется, никто туда уже больше не поедет. Но туда добираются только избранные. Там такие места, где действительно нужно. Тому что понимать. Короче, давай тогда так, давай как, ну то, что остается, раздаем и пробуем туда. Не вставай. Ну тут до них глибоко піде вода. Конечно. Можеш розповісти найскладніший день у Бахмуті, котрий от був? Майже 8 вечора мені потрібно там сходити до штабу. Туди можна добиратися тільки пішки. Я і двоє моїх бійців виходимо з позиції і виходимо на відкриту місцевість, одиночний вистріл, і куля свистить біля твоєї голови. Дрон летить. І ми розуміємо, що ми з правої сторони каналу відкрита місцевість, з лівої відкрита. Блядь, тут болото, сука! І що робити? На нас чекали, на нас зараз полюють, дуже хотілося жити. Тому вздовж цього каналу ми повзли по болоту, по черету, гілкам. І ти прийшов в штаб, і ти так весь в болоті, а тобі ще повертатися.
ти розумієш, що тебе чекають. І оце саме розуміння, що на тебе полюють і що вас чекають, тому всі почали копати. Для гроші на зв'язку прийом. Над нами пташка чилена. І за ніч і за день викопали там більше 100 метрів окопу. Це просто, щоб заходити на позицію і виходити. Що ти відчуваєш і думаєш в цей час? Ідентитету небезпеці, блядь. Надо сократить количество машин. Ездим мы максимум 2 машины. И ездим быстро, мы едем 130. У нас рваный темп, большой интервал. Точка сбора, конечно, здесь. Мы едем вот таким составом прямо в центр Бахмута, прямо сейчас. Немножко стрёмно, честно говоря, потому что я еще еду на Лексусе своем, не на военной машине. Вот все как-то вот так вот. Бахмут можно заехать опять же с одной дороги, потому что город в таком в полуокружении, и вокруг его идут бои. Интенсивность обстрелов, она там максимальная, поэтому в Бахмут вот мы как бы даже в какой-то момент хотели отложить это, перенести, но как бы было принято такое решение, что все-таки туда поедем. Сейчас скажем Пашке, пусть пропустит. Да, окей. Пушки, да? Мне вот не нравится, что мы едем впереди машины, в которой танк или что-то такое. Ого, что это такое? Здесь мощный блокпост. Чем ближе, понятное дело, к бою, тем больше проверяют. Практически, можно сказать, по лезвию ножа. Задача пробраться в город и потом выбраться сразу. Зажигательные выпустили слева. Только что? Истребитель? Ну, скорее всего, да. Стоит блокпост, бачите, запад. Что происходит? Ого! Ребята, вы посмотрите, что происходит. Мы сейчас находимся по линии фронта, работает наша авиация, идет сушки, пошли. Идет огромный бой, это Су-25, и сейчас идет битва за воздушное пространство у нас в прямом ефірі. Коуч казав, що бої за повітряний простір – це звичайна ситуація для Бахмуту, а Су-25 – це броньований бойовий літак. Він призначений для авіаційної підтримки на полі бою. Су-25 оснащений реактивними снарядами та бомбами і може наносити удари як по наземним цілям, так і знищувати ворожі об'єкти в небі. Що стосовно ворожої авіації в Бахмуті, то вона була завжди в сутінках, в дощ, в туман, дуже тяжко по ним прицілитись, тому вони залітали навіть на центр міста і далі скидали бомби. Чим гірша погода, тим зухваліше вони себе вели. Что ты скажешь? Чудесно. Очень мощно. Ты это видел? Ми їдемо Ігор за кермом, і він каже: бачиш пресу? І там така преса стоїть якогось телеканалу. І до Бахмуту ще їхати, і вони там знімають якісь ролики. І ви тоді для себе таку галочку. Пресом далі не поїхав, знаєш. Если прилетает, то сразу выбежал, в яму прыгнул, все. Накрыл руками голову, вжался в землю и ждешь, пока успокоится. Блин, ну жесть. Я работаю истребителя, никогда не видел, честно говоря. До этого. Так, ну и вот перед нами, собственно говоря, Бахмут. Антон, проснись, а? Где я? Так я подумал, когда оказался в Бахмуте. Ну, це дійсно таке страшне місце. Там можна було побачити амуніцію, яку вже зрізали з воїнів, бронежилети, каски і так далі. І все на одну кучу. І воно там все перемішку з грязю і з кров'ю.
така в'язкість відчувається в повітрі, і ти коли на це дивишся, то ти розумієш, що дорогою ціною це все насправді достається. Там вниз по улице, это же жесть прям. Тут прильоти, все взорвано. Чекайте, кто-то не был. Как это? Надо речь дома. Ну, блядь, видишь, вся техника по домам? Сейчас слева дом разбитый. Я собі тільки уявив, як перед війною, яке це було затишне, приємне місце. І коли ти бачиш, як на твоїх очах це нищать, мені важко це, якби на це дивитися. Я розумію тих людей, які жили там і бачать, як їх рідне місто руйнують. Ну, еще не был, но кто виднеется, там мы жили раньше. Я сам с Бахмута. Ну, когда ты смотришь фотку, это одно ощущение. Когда ты именно на месте там уже, то совершенно по-другому. Просто те улицы, места, где ты вырос, провел детство, и от них уже ничего не осталось. Это А как это получилось? Она оторвалась? Там встреча приехала. Первое пострадавшее это стекло. У нас этот электронный провод я не успел снять и зафигачил нам по стекло. Кстати, провод был, да? Ну это да, какой-то блок. Вон, ну хоть целый корпус относительно. Могло быть и хуже. Бахмут сейчас выглядит как будто это Сталинград. Ну, то есть ощущение, когда ты играл в видеоигры. Про Вторую мировую войну ты играл в видеоигры, если, или видел фильмы, то ты, вот город, который весь разрушенный, так выглядит Бахмут. Мы сейчас находимся 500 метров от самого центра Бахмута. Если выходишь с этого пункта незламности, сразу ощущаешь разруху, которая, в принципе, везде здесь буквально переполняет город. Люди держатся, продолжают искать какой-то хороший настрой, несмотря даже на такую атмосферу. Поэтому основная задача почти выполнена. Добрались сюда, привезли воду. Здесь это одна из самых, кстати, необходимых тоже вещей. Жесть, какая жесть. Вот коли ты играл в Battlefield 3, ты всегда помнил, что такое авиация. Это что-то космическое, что-то нереальное, как просто надежда, которая спускается с небес. Ситуация в Бахмуте что-то напоминает это, но глобально доминации авиатехники нету, потому что сбить ее очень легко. В видеоиграх об этом никто не задается как бы вопросом, а в жизни это проблема. Ну а где самая худшая ситуация сейчас? Самая худшая? В центре Бахмута. Самая худшая ситуация? Это худшее. А что там? Там жесть. Разбито все, да? Я б не советую приїхати. Саме там я маю зустрітись з коучем, щоб передати йому посилку. Антон, прийом. Ми виїжджаємо, зустрічаємось на точці. Что сказал, что там вообще 500 метров на полножок. Ну, ближе к центру. Вообще аккуратно. Сейчас Что это было? Да выходи. Вперед? Давайте это, пусть он ускоряется. Посмотри, что это взорвалось только что. Вон прилет. Недавно. Это недавно, блядь, работают. Ну и что, ребята, ну давайте назад. Вот, направо. Куда направо? Ну, блядь.
отъедем, Жека, ну и не смешно. Ну давай, назад. Недавно кого-то здесь прибило. Что-то машина просто разбитая, только что еще дворники работают. Ну, это не шутки. Надо валить отсюда. Прием, брат, тут машину подбили, вроде военную. Що делать? Куда бежать? Антон, не їдь сюди, вони вже близько. Розвертайтесь. Да, нет, шина сбита. Ну да, что делать? Вот в центре Бахмута у нас сбита шина, это абсолютно логично. Это даже не в Купянске. Думаешь, это безопасное место поменять шину? Запаска є? Да. Давай быстрее. Домкрат є, бро? Антон, домкрат есть? Нема домкрата? Сука, свист. І я в думках розумію. Макс, все. Бахмут – це місто, в якому хочеться жити. Що ти мав на увазі? Там дійсно хочеться жити, але не в тому сенсі, в якому люди звикли це розуміти. Жити. Ти відчуваєш, що ти хочеш жити, ти не хочеш вмирати, ти хочеш жити. І все. Хлопці стоять і віддають своє життя зараз саме через те, щоб вони далі не пішли. Це наша нація. І її неможливо перемогти, реально. У нас нету домкрата. Домкрата нет. Есть? Ну, я уїжджаю під мост, тому що ти зрозумів. Так, виїжджай. Ти забрав? Обманка де? Сейчас дам. А? Ключ не підходить на мою. Антон, під'їдь, секунду, треба включитися. Бог, він воює навіть з нами. Коли ми на стороні добра, він воює за нас. Якщо ми станемо плечом до плеча всі разом, то ми обов'язково переможемо ворога. Ти за мене в бомбі, перемога лиш тобі. Алілуя, алілуя. Море розділило Господь, нас добили ти йдеш. Алілуя, алілуя. За мною прийшов гібель, взяв за руку мене. Кровопролитні бої за Бахмут тривають уже кілька місяців. Це місто залишається найгарячішою точкою на всій лінії фронту. Прославлю всі діла, смерть вже знищена назавжди перемогою Христа. Сьогодні той час, коли на наших очах твориться історія. Ти за мене в боротьбі, перемога лиш тобі. Алілуя, алілуя. Море ти мені відкрив, через глибину пробив. Алілуя, алілуя. Задній, кидай. Війна – це складне випробування, але водночас це нові можливості. І якщо одного разу ти обрав для себе не звертати з обраного шляху,
та не здаватись. Ти обов'язково досягнеш мети. Бо саме ти обираєш, ким тобі бути і чи буде тобі соромно перед самим собою. Ігор сказав класну фразу: «Я дякую всім, кому не все одно». І зі своєї сторони я також хочу сказати дякую всім вам, тим, кому не все одно. Я отдельно хочу здесь поблагодарить Василия Кирлана. Он продолжает помогать и поддерживать наш проект. Его компания успешно работает в Дубае, и благодаря этому он вносит достаточно весомый вклад в нашу работу. Хочу поблагодарить своего близкого друга Влада Лимонюка. Он поддержал нашу небольшую эвакуационную миссию в Херсоне. Владос, ты красавчик. Благодарность нашей украинской команде WhiteBeat. Тот вклад, который делает Владимир Носов для Украины, я вот просто поражаюсь и просто хочу искренне, чтобы таких людей было гораздо больше. Многим украинским предпринимателям хочу сказать спасибо, всем не успею, в том числе мы сейчас повторно едем в Херсон, достаточно большой, приятной гуманитарной поддержкой. Никогда ранее здесь не упоминал вклад моего партнера Глеба, это человек, с которым я плечо в плечо иду в бизнес-направлениях. Бро, ценю, что ты рядом, ценю, что есть возможность нам с тобой делать реально крутые вещи и думаю, что дальше будет только больше. В самом конце, но не в конце по значению, я хочу отметить свою команду, нашу команду. Горжусь каждым из вас. Вон Жека садится. О, у вас там концерт? Забуду я, ты освободил нас. Тох, что ты делаешь? Фоткаюсь. Слушай, а зачем ты снимаешь таймлапс фотографии каждую секунду? Бо я не знаю, як ним пользоваться, оказывается, а ну настрой меня все. Так, тебе нужно переключиться в режим видео. Давай. Ребята приехали выдавать гуманитарную помощь. Я это снимаю и снимаю, как я это снимаю. Какой самый милый момент в жизни, который ты видела? Какой? Самый милый. Милый? Да. Милый момент? Да. Во время войны? Не, вообще просто. Я не знаю. Быстро отвечать. Не знаю, ну мы с собаками.